Російські війська обстріляли Очаківську громаду, що на Миколаївщині. Подробиці у випуску. В Шевченківській громаді на Миколаївщині відновлюють об'єкти критичної інфраструктури та приватні будинки місцевих жителів. В Посадпокровському на Херсонщині встановили 40 модульних будинків. Чи вже можуть люди в них заселятися, розкажемо далі. За інформацією обласної військової адміністрації, 5 квітня о 12:43 російська армія обстріляла акваторію Очаківської громади. На решті територій області у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах, за даними районних військових адміністрацій, обстрілів не зафіксовано. Переважаємо у контрбатарейній боротьбі. Про те, як нині поводиться ворог на окупованій частині Херсонщини, Суспільному в ексклюзивному інтерв'ю розповів командир 11-го батальйону спеціального призначення 112-ї бригади сил ТРО Олександр Посіпко. Високоточні снаряди, які чітко б'ють в ціль, не потребують там великого використання їх кількості. Один постріл, одне знищення. Все чітко. Це великий урон? Величезний. От тут ми їх зараз там суттєво відтіснили вже від берега за рахунок оцих високоточних систем артилерійських. Вони собі вже не дозволяють вільно себе почувати в прибережній зоні. Поповнюється, безумовно, вогонь противник веде постійно, куди дістає. Єдине, що от чітко видно, що вони не намагаються діставати десь глибше, ніж там на населені пункти прибережної зони. Бо для того, щоб стріляти далі в глибину, їм доводиться ближче під'їжджати до берега, відповідно, в зону ураження нашими системами. І тут вони або будуть знищені, або ж не намагаються заїжджати в цю зону. У Шевченківській громаді продовжують відновлення приватних будинків, лікарень та школи. 6 квітня до громади передали чергову партію будівельних матеріалів, говорить голова громади Олег Пилипенко. В співпраці із ОВКБ ООН ми отримали першу партію в кількості 5 тисяч шиферин. Будуть спрямовані на найбільш постраждалі населені пункти. Це Мирне, це Новогригорівка і Любомирівка. На наступному тижні очікуємо наступну партію аналогічну. Також будемо розподіляти серед наших жителів. Загалом по цій співпраці ми маємо отримати 23 тисячі шиферин. У грудні минулого року Міжнародна організація лікарів без кордонів перекрили новими вікнами амбулаторію в Шевченкове, розповідає Олег Пилипенко. Зараз лікарня працює. Ми у співпраці з Міжнародною організацією лікарів без кордонів розпочали такий проект по відновленню Шевченківської амбулаторії. Перший поверх буде використовуватися так, як це було до війни, як амбулаторія. А другий поверх ми плануємо відновити. Вже почали перший етап роботи. Виконано це заміна всіх вікон і дверей. Замінили повністю всі вікна, всі двері. Замінили повністю дах. Це були досить такі масштабні роботи. Ми їх виконали ще взимку, для того, щоб максимально зберегти приміщення. І зараз вже десь через 3 тижні почнеться вже другий етап відновлення, це саме внутрішні роботи. Частково лікарі без кордонів відновили амбулаторію в селищі Луч, розповідає староста селища Світлана Дорохова. Тут вокруг були прильоти, а один був прямо в дах на другому поверсі, дві плити було зруйновано. Ну, зараз вікна і двері поміняли, там одне лишилося, зараз довезуть, поміняють. І поміняли плити, зробили, утеплили, зробили стяжку. Ну, вже наша амбулаторія, ну, вже має трошки вид. Маємо надію, що дороблять її до кінця. Населення повернеться, то вже нам потрібен буде і медпункт. Відновили лікарню в селищі Котлярево, говорить Олег Пилипенко. Загалом в громаді 80% об'єктів критичної інфраструктури пошкоджені або зруйновані через обстріл з боку російських військ. Якщо ми говоримо про наші традиційні такі заклади, як освіта, медицина і культура, то практично всі вони мали ту чи іншу ступінь ушкоджень, а деякі, на жаль,
повністю зруйновані і не підлягають відновленню. Роботи по відновленню громади тривають, говорить Олег. Так, вікна в Шевченківську школу закупили в 2022 році на залишки освітньої субвенції на суму 2 мільйони 100 тисяч гривень. Громада шукає волонтерські фонди та організації, які допоможуть замінити дах будівлі, аби учні з 5 населених пунктів мали змогу ходити до школи, розповідає голова громади. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. У селищі Посад Покровське будинок місцевого жителя Петра зруйнований через приліт російського снаряду у двір. Чоловік говорить, отримав від сільської ради модульний будинок та встановив його на городі. З усього сталася одна веранда і гараж. І то теж вони без шифера. Остальне все розрушено. А це дали модульний домик. Оце. Ну, вроді як називається модульний домик. Ну, це ж нас ще його утеплять. Воно утепліть і лежить в нас. Це все, що робимо для утеплення зараз. Усі необхідні матеріали, аби зібрати модульний будинок та утеплити його, Петро отримав. Матеріали дали. Ну, взимку, мабуть, не сильно і проживеш цих модулів. Так, ото прожить, можеш відстроїти. У нього каркас, він ставиться каркас, а на нього оце прикручується воно такий матеріал, що воно таке? Полістирол, щось таке воно. Оце ж. Це скручується, а потім зверху, це зараз у цьому ж облуду робимо, а потім зверху утеплитель, зверху опять брезент. Освітлення там є, як світло зроблять, то освітлення там є, і стоять масляні батареї. Ну, масляні батареї теж світ крутять. За тиждень Петро планує жити у модульному будинку. Говорить, усе необхідне для цього має. Це все дається, там і матраси, і подушки, все, одіяло, все йде. Освітлення ось таке є. Є таке, що ось воно сонячна батарея, є таке від електрики. Ну, я думаю, за тиждень може. Як доділа, як утеплю, тоді, думаю, після Пасхи. Отримала модульний будинок і родина Галини. Їхнє житло теж пошкодив російський снаряд, а будиночок, розповідає жінка, поставили 2 дні тому. Ну, ми виїжджали, то він був цілий, а потім, коли ми були на Львівщині, нам повідомили, що був приліт у двір, і повністю була зруйнована віранда. Отут ми її знесли, тому що почалась сипати штукатурка, кирпичі на голову. Це нам сільська рада надала модульний будиночок, щоб ми змогли забрати дітей, тому що проживати в будинку наразі неможливо. Цвіль, миші, все погнило. Ми вже речі туди занесли. Це зараз утеплять, тому що там трішки сквозняки дують, як він не утеплений. Бо це є літній варіант наразі. Після того, як родина утеплить модульний будинок, розпочне там жити, говорить Галина. Тоді ще заберуть дітей із Львівщини. Житимуть в ньому, поки не відновлять своє житло. Тут думаємо поставити 2 кроваті і поки проживати, доки будемо ремонтувати будинок. Чоловік ходив, вони з сусідом дивилися і почали самі мостувати оці поддони, самі ще щось крутити. А потім прийшли, вже допомогли весь каркас скласти. Як вже утеплиться, можливо, десь завтра. І будемо переїжджати сюди. Модульні будинки в Посад Покровському ставили у першу чергу пенсіонерам і людям, у яких повністю зруйноване житло, говорить Лариса Соколова, представниця Посад Покровського старостинського округу. Отримали конструкції від шведських партнерів, розповіла Лариса. На Посад Покровське виділили 328 модульних будинків, це записувалися громадяни по потребі, і видали 40 будинків. 406 осіб на даний час проживає в селі Посад Покровському. У селищі Посад Покровське 940 будинків, з них 350 повністю згоріли внаслідок обстрілів російськими військами. Інші будівлі також мають пошкодження та руйнування, розповіла Лариса. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина. В Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги планують провести капітальний ремонт кисневої системи. За словами директора закладу Олександра Дем'янова, киснем забезпечені операційні столи, ліжка в реанімації та інтенсивної терапії, але не в палатах. Для реалізації задуманого потрібно орієнтовно 57 мільйонів гривень, говорить Олександр Дем'янов. Що це буде дворівнева система, яка забезпечить наші сучасні апарати для наркоза, котрі дуже вимогливі. Місто пішло нам на зустріч і дозволили нам розробити вже проєктну документацію. Вона розроблена.
Ми пішли по такому технічному прогресивному шляху, додаємо до нашої кисневої системи зжате повітря, генератор зжатого повітря, компресор. Тобто є пульсоксиметр, який вже всі знають, що це таке. І згідно оксигенації крові, згідно накопиченню кисню в крові, ми рахуємо більше чи менше дати кисню. Це економить кисень, який коштує дуже багато грошей. Другим етапом встановлення великого кріоциліндра, велика ємності. Зараз ми маємо лише один кубометр або тонну рідкого кисню, то буде одна ємкість на 3 кубометри. Планується використання генеруючої кислород станції невеликого розміру, але той, яка забезпечить нашу автономність у будь-якій ситуації. 110 наборів від продовольчої програми ООН, засоби гігієни та ліки, одяг, взуття, дитячі товари. Керівниця Миколаївського волонтерського штабу громадської організації SaveFOP Еліна Кошелєва розповіла кореспондентам Суспільного, що вона з колегами возить гуманітарну допомогу тим, хто її потребує з перших днів повномасштабної війни. Цього разу здійснили доставку до села Рівне на Очаківщині. Переселенка з Очакова Олена говорить, що виїхала до цього села з мамою і татом 2 місяці тому, після того, як їх будинок потрапив під обстріл. Разом з іншими переселенцями та жителями Рівного прийшла по допомогу. Нам потрібні памперси. У нас дідусь після інсульту. Ну, достатньо є, звісно, можливість. Просто ми зараз з Очакова переселенці, ми біженці. І з роботою тяжело. Дідусі, звісно, пенсії, але не вистачає. Привозять... Помагають все время. От якщо б не допомога, не знаю, очень тяжело було б. А так все время, благодаря таким людям, які нам допомагають, ми справляємося. Саме головне, треба мир нам. Так у нас все обезпечають. Миколаїв приїжджає, Очаки, наші, Ровненські дають це время. Все. Дають все время, нас не обіжають. Волонтер Дмитро Шворень говорить, що у селах поблизу лінії зіткнення люди найбільше потребують, крім їжі, будівельних матеріалів для відновлення житла. Там, де не було обстрілів, просять привезти засоби гігієни та ліки. І Херсон, херсонські напрямки, там всі ці села, де окупація була, де були лінії зіткнення. Ну і у нас тут теж їздимо, де про людей, кажуть, трошки забували. Десь забували, десь не забували. Ну, їздимо, допомагаємо, чи можемо. Еліна Кошелєва каже, що це вже 5-й візит до сіл Чорноморської громади. Щодо обсягу допомоги, попередньо домовлялася зі старостою села Рівне. Зараз тут 760 жителів, з них близько 500 – внутрішньопереміщені особи. Продовольчі набори видавали за попередніми списками. Ми привезли допомогу на декілька категорій. Це інваліди, багатодітні, ВПО, сім'ї військових, матері-одиначки, ну і геть хворі, старенькі, немічні. Для таких привезли 110 коробок, роздали. А вже старості зв'язалися і на ту кількість потрібно, скільки памперсів, дитячих, дорослих, пелюшок там і дитячий одяг. Привезли вже. Люди розбирали по потребі, по своїй. Збирають допомогу, говорить волонтерка, за участі багатьох громадських організацій та підприємців. І не лише миколаївських. Війна внесла корективи в нашу діяльність, і ми тепер перекваліфікувалися волонтерів, багато хто з нас. І тому допомога йде не тільки з миколаївські волонтери допомагають, миколаївські підприємці, дуже багато миколаївські підприємці дають свого нового товару. А також із Львову, з Києва присилали нам, з Нового Бугу присилали, ну, з багатьох міст присилають нам. І навіть за кордону наші миколаївські підприємці там зорганізували таке коло знайомих, і люди, наші співвітчизники, які зараз в Німеччині, теж збирають, пересилають нам посилочки, ми привозимо людям. Наступна поїздка, каже керівниця волонтерського штабу, запланована на суботу, 8 квітня, до Березнегуватого. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.